Тут, на Городищі Дикий сад, розповідає військовослужбовець Олександр Смирнов, неодноразово зі своїми студентами проводили археологічні розкопки. Тут же скарб бронзових топорів кельтів був знайдений при в той момент, коли я тут працював. На передмісті дуже велика площа була, великі. Ми працювали великими площами, де був виявлений другий оборонний рів, були виявлені унікальні керамічний посуд. Каже, з початком антитерористичної операції в березні 2014-го був мобілізований до війська. Пригадує, як у складі 79-ї бригади доводилось виходити з оточення на Донбасі. Прориваємося через этот ад! Просто ад! Потім, коли ми порахували, це було 9 годин бою. З проривами через посадки, форсуваннями річок, але на північному напрямку, там, де взагалі ніхто десантників не чекав. Ми вискочили в тил тоді ще блокпостам сепаратистів, які були з російською зброєю, ну, вони нас не чекали. На півдні нас чекала російська артилерія, але ми туди не пішли. Але той вихід для мене, як для командира, запам'ятався одним. У мене не було жодного 200-го. Через поранення, каже, був комісований в червні 2015-го. Тоді ж повернувся до викладання та археологічної діяльності. У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр прийшов до пункту постійної дислокації 79-ї бригади, щоб приєднатися до війська. Але посада моя була зайнята, і медичні застереження не дозволяли служити в ДШВ, в десантно-штурмових військах. І по розподілу вже потрапив формувати на той час взвод в обласному ТЦК та СП. Ми готували місто до оборони. Це були взводні опорні пункти вокруг міста, це мінування території, коли вже підходили сюди російські війська. Велика кількість атошників, які займалися цивільною справами в Миколаєві, які не потікали, взяли зброю. І ця ідея, вона і допомогла, мабуть, вистояти Миколаєву. Після оборони Миколаєва чоловіка перевели на Вінниччину для охорони гідроелектростанції та кордону з невизнаним Придністров'ям. Далі, каже, виконували бойові завдання в Березнегуватому. На той час бетонний мост був приліт, і там не було можливості переміщення, але був настелений військовий понтон, і задача мого підрозділу зведеного була охорона пропуску цього понтону. Тобто не давати, по першу чергу, цивільним їздити, давати коридор доставки поранених наших хлопців. Там кумедних випадків було вище криші. Пропускаємо медичний транспорт, а ночі тягачі, які їдуть по GPS чи по старих картах, з танками питаються зайти на цей понтонний мост, який не тримає там більше 6 тонн. Да? І ці танки, ну, потрібно було ночі зупиняти, кудись відправляти. Олександр Ігорович дійсно є офіцером, достойною людиною. Він разом з нами ходив на ряди, він разом з нами готував їсти. І не було такого, що я старший, буду сидіти, а ти молодший. Іди копай. Все разом. Якщо треба копати, копають всі разом. Після Березнегуватого, говорить, була деокупація Снігурівки. Заміновано було там все, від кладовища до каліток, дверей, магазинів. І наше завдання було, первинне завдання, це знов-таки патрулювання Снігурівки, там, щоб був більш-менш порядок, тому що основні дії по деокупації все ж таки ще такі дії проводила контррозвідка з людьми. Наше завдання було не впускати, не випускати із Снігурівки незрозумілі елементи. Смирнов каже, нині завдання як військових, так і цивільних – зробити все для перемоги України. А для цього варто не боятися війни. Наше завдання – тримати удар. Ну і сподіватися на те, що цей колос, він пошатнеться, упаде, як 91-й рік Радянський Союз. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.